Вітаю вас, друзі, як завжди, о цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні буде безумовно така, просто тому що я дуже давно вже хотів цю розмову влаштувати, але все ніяк у нас не виходило з нинішнім гостем перетнутися. Нарешті всі зорі зійшлися, і це зараз відбудеться. Тим більше, це людина, чиї слова ви часто читаєте, бо це один з експертів, власне, в цій галузі енергетичній. Причому не з оцих, от, знаєте, скороспілих експертів, які з'явилися на хайпаніння останніх 2 років, а ті люди, які цією сферою займаються вже дуже-дуже давно. От. Ну, а враховуючи, що ми з вами увійшли в листопад, враховуючи, що температура он зовсім нещодавно вночі падала вже менше нуля була, і, в принципі, абсолютно очевидно, що невдовзі нас в будь-якому разі очікують дуже серйозні проблеми з електрикою, навіть не дивлячись на російські обстріли, які спрогнозувати можна спрогнозувати, що вони будуть, я би сказав так, то, власне, дуже цікаво поговорити без приколів про те, що відбувається з українською енергетикою, чого очікувати, що відбувається в плані всього. Ну, тобто, мені здається, менш важливу тему важко знайти навіть у порівнянні з виборами президента Америки. Хоча це, до речі, теж пов'язані речі. І про все це ми будемо говорити з паном Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Дякую ще раз дуже, що ми нарешті з вами здибалися і зможемо поспілкуватися. Я от одразу розпочну з, може, трошки провокативного питання. Скажіть, будь ласка, чи ви вважаєте, що нинішній міністр енергетики мав би вибачитись перед вами, коли він в липні цього року вас оголошував, ну і мене, до речі, теж, бо я тоді процитував вас, і вони вас назвали російським псом, мене назвали російським псом, багато кого назвали. Ну це про історію, наприклад, аварії на Південно-Українській АЕС, яку потім визнало МАГАТЕ. Але в проміжку між цим міністр енергетики пан Галущенко заявив, що заяви пана Харченка – це російське ІПСО, які роблять люди, які спеціально на російські гроші займаються дестабілізацією ситуації в країні. Він не вибачався перед вами досі? І це ж не єдиний випадок такий був, насправді. Ну, я вам чесно скажу, мені не дуже важливо, щоб хтось вибачався чи не вибачався. Мені набагато більш важливо, що в результаті там певної, в тому числі публічної дискусії, почали будуватися певні захисні споруди на відкритих розподільчих пристроях того ж енергоатому, приділено значно більшу уваги технічному стану енергоблоків і обладнання. Тому, чесно, ну, неважливо, хто перед ким буде вибачатися. І мені здається, що часом ми забагато уваги даємо персоналіям замість того, щоб оцінювати процеси, якість роботи, підходу, якість управління. Дуже часто, ну, мені здається, забагато уваги персоналіям, а треба оцінювати дії. Ну, от тому, власне, і напевно, я вас спитаю з того, що можна про це говорити, тому що, чесно, я не буду зараз поганих слів говорити, хоча дуже хочеться, про тих людей, які керують українською енергетикою, але, ну, вибачте, коли в кінці жовтня я бачу, що от скільки вже говорилося, що та там скільки можна завгодно критикувати пана Кудрицького, розказуючи, що у нас не таке Укренерго, але там хоча б йшла якась робота з весни 23-го року, і ми знаємо про результати цієї роботи. А коли ми дізнаємося, що Енергоатом тільки 29 жовтня викладає на Прозоро контракт на розробку документації на побудову укриттів над магістральними підстанціями українських АЕС, ще раз, 29 жовтня 2024 року. Я коли це побачив, добре, от ви сказали, що це сталося взагалі. Але як взагалі оцінювати той факт, що Енергоатом з весни 23-го року, коли там трошечки була певна передишка в обстрілах української енергетики, ні черта не зробив для захисту тих підстанцій, які, якщо вразять, у нас буде не те, що блекаут, у нас буде, ну, я не знаю, кам'яний вік. Це як оцінювати? Ну, може, я щось не розумію? Виправте мене, будь ласка. Ну, ви знаєте, я би свою відповідь розділив на 2 частини. Перше, я не готовий стверджувати, що Енергоатом нічого не робив. Є певні дії, про які ми з вами там, ну, не будемо обговорювати їх в ефірі, але не можна сказати, що не зроблено нічого. Інша справа, що, скажімо, доволі великий блок питань, які треба було опрацьовувати, і опрацьовувати, на мою думку, максимально уважно і максимально швидко, а це фізичний захист, в тому числі, перш за все, фізичний захист автотрансформаторів, відкритих розподільчих пристроїв,
не було приділено уваги саме цьому напрямку, не було виконано певних дій, пов'язаних з тим, щоб цей захист з'явився якомога раніше. Можна там дуже багато обговорювати, чому саме так і хто в цьому винен. Я особисто не думаю, що там це наше повноваження, і я певен, що є спеціально навчені люди в державі, які мають оцінити, чому саме так сталося, і зробити з того висновки і відповідним чином відпрацювати ситуацію. Але все-таки я підкреслю, що робилося багато певних речей для захисту і робилися певні технічні дії, і вони відбувалися. Але саме ці дії, про які ми говоримо, тобто про будівництво фізичного захисту, їх наявно не було. І це теж доконаний факт. На жаль, тільки там 29 жовтня це вже якийсь останній шматочок, тому що насправді перші договори з'явилися наприкінці вересня, але все одно, чому вони не з'явилися наприкінці квітня чи в травні? Це мене більше турбує, коли в принципі в вузько-фаховій такій ком'юніті енергетичній вже казали про те, що терміново треба, давайте не тільки Укренерго, але всіх інших. І, скажімо, Укргідроенерго розпочав будівництво таких об'єктів значно раніше. Теж, на мою думку, ніхто не є там генієм, ніхто не може махнути чарівною паличкою і захист з'явиться, повсюди на нього йде багато часу. Але, тим не менш, питання, чому так пізно, воно реально має право існувати. Просто ви розумієте, скажімо, до пана Галущенка, враховуючи його зв'язки, знову ж таки, це не мої слова, я прямо люблю посилатися на дуже свіжу заяву екс-керівника ГУРМО пана Кондратюка, який прямим текстом називає цю людину людиною нікого іншого, як господина Діркача. Це той самий, який у нас зараз сенатор Совфеда Російської Федерації. Людина, яка визнана офіційно російським агентом не тільки в Україні, а й в Сполучених Штатах рішенням відповідним, яка знаходиться під санкціями Сполучених Штатів. Де оцих двох людей, Галущенка і Котіна, називають прямою агентурою, по суті, росіян. Ці люди керують нашою енергетикою вже 4 роки. Я просто от хочу зрозуміти, дивіться, ми постійно любимо викладати інформацію про те, що там шахет пролетів, там ракета пролетіла в опасній близості від АЕС. Мені просто цікаво, а як можна, якими логічними поясненнями можна пояснити, що ми тягнули з побудовою таких укриттів до жовтня 24-го року? Чому? От просто чому? У мене немає ніякої адекватної відповіді. Ви праві, що ми не будемо говорити про все, що робиться. Але от саме це, чому? Хоча б той захист другого рівня, про який ми там говорили, коли ми говоримо про підстанції Укренерго. Чому? Є якесь притомне пояснення? Я буду відвертим, у мене його немає. І очевидно, що ви маєте про це питати безпосередньо пана Кутіна і пана Галущенка, які, я дійсно вважаю, відповідають за галузь. І, безумовно, міністр несе відповідальність за всі підприємства галузі. А голова правління Енергоатому точно несе відповідальність за те, що відбувається в компанії. Або не відбувається. Зрозумів. Добре, раз уж ми про Енергоатом заговорили, тоді мене дуже цікавить ваша точка зору на оцю от... насправді, треба сказати, Галущенко цим займається ще з 20-го року дуже активно, але особливо от мене останній рік радує, коли ми там, Енергоатом вкачує величезні бабки в просування історії, як ми зараз добудуємо Хмельницьку АЕС, викупимо недобудовані російські реактори в Болгарії, в Угорщині, привеземо сюди, але прямо зараз давайте ми побудуємо такі от будиночки для будівельників, де у нас кожен йоршик буде коштувати 1500 гривень. Це я не жартую, це реальні конкретні уже тендери, які от Енергоатом прямо зараз робить. Коли пан Котін заявляє, що вони збираються до кінця року освоїти 15 мільярдів гривень на заливку біто. Що це таке? От скажіть мені, будь ласка, для чого в умовах, коли ми реально балансуємо на межі блекауту, ці люди намагаються прямо от зараз спустити десятки або сотні мільярдів гривень в побудову того, що, в кращому випадку, навіть якщо б запрацювало, запрацює років через там 7, 8, 10. Що це таке? От? Може, я знов щось не розумію, і я там російський агент, я не розумію всієї величі задуму. Поясніть, будь ласка, пане Олександре.
Ну, знов-таки, мені доведеться відповідь розділяти на такі частинки. Одна частинка є коментар до того, що ви сказали в кінці. Щоб побудувати новий атомний енергоблок, реально зараз західний світ, який, на жаль, втратив школу будівництва ядерних енергоблоків, витрачає 12-15 років. І це, ну, ще такий доволі оптимістичний сценарій. Південно-корейські, китайські компанії витрачають на те саме 5-7 років. Але в них ця робота ведеться постійно, вони будують нові блоки, в тому числі по світу, вони мають гарний досвід, вони мають відкатану технологію. Вони не прийдуть до нас, бо в нас війна. І це об'єктивна ситуація. Тому, що стосується саме термінів будівництва нових енергоблоків, який їх горизонт, я вважаю, що коли ми обговорюємо ядерний енергоблок, 12-15 років. І тут, на жаль, немає інших оцінок, які були б хоч якось ґрунтовані на реальному досвіді. Що стосується можливості чи неможливості будівництва їх в Україні? По-перше, я великий прихильник атомної енергетики, і я певен, що після війни і після певного періоду швидкого поствоєнного відновлення потужностей української енергетики, ми зобов'язані повернутися до будівництва нових атомних енергоблоків. Це наше щастя, що в нас є ядерний енергокомплекс, що в ньому є тисячі кваліфікованих інженерів, тисячі кваліфікованих фахівців цього комплексу, які знають, як оперувати станції, як будувати станції, як забезпечувати їх безпеку, як продовжувати термін експлуатації, і є дуже кваліфікованими і дуже якісними. А одночасно зрозуміло, що це буде можливо тільки після того, як війна закінчиться. Я абсолютно певен, що ні про яку добудову реальну на базі російського московицького обладнання мова йти не може. І тут скажу вам чесно, я не покладаюсь на власну експертизу, я не є атомним експертом, я не працював в ядерній галузі. Але дуже багато людей, які безпосередньо руками будували, в тому числі рівненські і хмельницькі енергоблоки, кажуть про те, що добудувати блоки Хмельницького з тим наявним доступом до обладнання, яке там вже там десятки років зберігається в Болгарії, неможливо через некомплектність цього обладнання, через занадто довгий час його зберігання, через відсутність доступу, в принципі, до сертифікації цього обладнання, бо ми ж не підемо в Росатом його сертифікувати. Тому я вважаю, що про цю історію навіть розмовляти немає сенсу, і реалізувати її не вдасться. Що стосується співпраці з будь-якими іншими виробниками атомних реакторів і розвитку галузі в цілому, так 100% треба про це думати. Просто треба про це думати в той спосіб, про який це думає, на мою думку, Чехія дуже правильно. Чехія провела величезний тендер, провела величезну процедуру, на якій кілька суперників великих, які будують по всьому світу, пропонували свої технології і свої гроші, що немаловажливо, бо вони готові фінансувати будівництво цих енергоблоків одночасно з тим, щоб їх будувати. І перемогла там південно-корейська компанія з дуже привабливою, на мій погляд, пропозицією. Якщо до нас буде така сама увага, як до Чехії після війни, в нас теж треба будувати. Нема про що говорити. Але це будівництво має базуватися на прозорих конкурентних процедурах відбору підрядника. Це будівництво має базуватися на дуже чіткому, прокомунікованому, обговореному і затвердженому Верховною Радою законі, бо так виписано в українському законодавстві, що без спеціального закону будувати нові енергоблоки неможливо. І будь-які дії, спрямовані на те, щоб щось будувати без прийняття відповідного закону, по суті, порушення законодавства.
Тому, на мою думку, ситуація має бути саме такою. Чи маємо ми використовувати природні переваги наявності енергетичного ядерного комплексу? Так, 100%. Чи хочемо ми обігнати Румунію, Польщу, інші країни-сусіди, які теж планують будувати атомну енергетику? Так, хочемо. Ми хочемо їх обігнати, побудувати власні станції в кількості, коли Україна – головний експортер електроенергії в Європі, і експортувати цю електроенергію в Європу. І в нас для цього є всі підстави, починаючи від там площадок, закінчуючи інженерами безпековою системою моніторингу ядерної генерації, для створення якої країнам-сусідам знадобляться там без перебільшення роки і роки. Тобто мова буде йти про 10-12 років, тільки щоб систему безпеки сертифікувати. Тому я абсолютно певен, що це має робитися. Тепер, чи має це робитися в той спосіб, в який зараз, ну, як мені здається, такою кавалерійською атакою намагаються це зробити? Ні, точно ні. Має бути максимальна прозорість, має бути максимально розроблені плани, має бути максимально конкурентні процедури. І для того, щоб це дійсно сталося, нам потрібні найкласніші, найкомпетентніші світові партнери. А вони не прийдуть туди, де є навіть сумнів про корупцію. Ми кажемо про проекти, в які треба вкласти мільярди і мільярди доларів. Тобто мова йде про 8-10 мільярдів доларів на кожен енергоблок. Жоден партнер, який здатен видати вам кредит, а в нас своїх грошей немає, це об'єктивно, в 7-10 мільярдів доларів, якщо є хоча б сумління про те, що там щось не так, повертається і йде відразу. Тому ще одним величезним завданням є зараз привести корпоративні процедури, закупівлі, внутрішній контролінг, внутрішній аудіт і все, що з цим пов'язано в енергоатомі, до кращих світових стандартів. І допоки цього не станеться, говорити про якесь нове будівництво – це просто трясти повітря, бо жодних результатів точно не буде. Ну, це ви дуже м'яко сказали, пан Олександр. Я розумію. Я просто, чесно, дякую дуже, що ви пояснили такими простими словами людям, щоб всі розуміли. Бо знаєте, я от не знаю, що мене більше злить, коли я бачу вал проплаченого лайна в телеграм-помийках, де розказують, що всі, хто зараз не дає Галущенку проголосувати за цей закон, який вони протягають кілька місяців, це теж, хто, здогадаєтесь, двох разів? Правильно, російське ІПСО. Ну, тому що як же ж ми можемо не хотіти от електро... Я з вами погоджуюсь на 400%, що атомна енергетика – це наше майбутнє, і нам її треба будувати 100%. Але, я сподіваюся, ви, шановні слухачі і глядачі, зараз от прям так обережненько послухали, в чому є різниця між планами нормальними і тим, що робить оці от прекрасні люди, м'яко кажучи. Щоб закрити цю тему і далі вже, щоб совсем будемо в другій половині холод труси людям наганяти про те, скільки там вони без світла будуть сидіти. Це не смішно, звісно, що залишається робити. Я от ще хотів спитати з приводу всіх цих планів. Тобто, грубо кажучи, а що у нас, наприклад, з планами побудови там вітряної енергетики, там всієї іншої? І головне от питання з когенераційними установками, які, по ідеї, би нас мали би теж рятувати, але пан Галущенко і ко ні черта не робили майже півтора роки, навіть з тими установками, які їм надавали. Наскільки це перспективна історія і наскільки вона встигне нас хоч якось порятувати от в тих умовах, в яких ми зараз уже опинилися? Дивіться, по-перше, 100% децентралізована генерація – це те рішення, яке на найближчі 3-4 роки має бути в фокусі. І децентралізована у всіх сенсах цього слова. Це не означає, що тільки маленькі установки, це означає, що вони мають бути децентралізованими з точки зору їх розташування. Можна будувати і великі, але вони мають бути максимально наближені до місця споживання. Ну, наприклад, да? Є в нас з вами місто Київ, де ми з вами зараз, мабуть, сподіваюся, обидва знаходимось. Да? Так. Відповідно, місто Київ і область разом споживають приблизно 3,2 гігавата потужності. А всієї генерації, яка в місті Київ сьогодні знаходиться, приблизно 1,3 гігавати потужності. Тобто є дефіцит майже в 2 гігавати потужності в київському регіоні. І саме тому постійно встає проблема, яким чином в Київ ці 2 гігавата передати.
Бо Радянський Союз, коли будував енергокомплекс, він взагалі не розглядав там можливість проблем такого роду, як в нас виникало. Ми будувалися десь величезні централізовані станції і з них там передавали електроенергію. Зараз у нас є конкретна проблема. Як забезпечити Київ-область, як надати їм 2 гігавати? Одна частина вирішення цієї проблеми – це побудова великої кількості невеликих потужностей по 5-10 мегаватт кожна, для того, щоб забезпечити ключові елементи інфраструктури і ті підприємства, ті бізнеси, які вирішать, що вони вкладають свої кошти в таку генерацію. І повірте, таких проєктів вже десятки. От десятки. Я стикаюсь тільки безпосередньо з десятками таких проєктів, я про них знаю. Люди будують невелику потужність генерації, будують, щоб забезпечити власне підприємство і частинку продати в мережу. З іншого боку, скажімо, муніципальна компанія Києва, «Київтеплоенерго», наскільки мені відомо, зараз будує стільки ж розподіленої генерації, в принципі, стільки ж генеруючих потужностей, скільки ледь не вся інша Україна. Тобто в них зараз в процесі проекти, які там по кількості дорівнюють практично всі інші України, де вже там заїхало обладнання або закуплене їде, і де йде робота в тому числі з приватними інвесторами, знов таки, для того, щоб ключову інфраструктуру Києва незалежно заживити, а далі вже розвивати комплекс так, щоб заживити, в принципі, всіх споживачів в перспективі добудувати необхідні потужності. Це великі обсяги і великі потреби мають бути побудовані. І в Києві можна будувати і 300 мегаватт, і 600 мегаватт, насправді, і 900 мегаватт, і 1200 мегаватт, поки не набереться 2 гігавати. Але ці 2 гігавати мають бути максимально близько до нас з вами, щоб вони не їхали невідомо скільки. Вони мають бути тут, на місці в Києві. І це дуже важливо. Так само в Одесі, наприклад, треба побудувати 500-600 мегаватт потужностей для того, щоб убезпечити Одесу. Так само в Харкові, так само у Львові. Фактично всі українські великі міста сьогодні потребують будівництва таких потужностей. І я певен, що найкращий варіант – це щоб держава не заважала. Муніципальні компанії разом з приватними інвесторами впораються значно краще, ніж будь-які державні компанії, ніж будь-які державні структури. Не можна побудувати децентралізовану систему генерації централізованими методами. Тому чим далі від цього процесу рідний уряд, тим краще. Максимум, що може зробити рідний уряд, нехай він ринки впорядкує, з боргами розбереться, зробить так, щоб всі платежі проходили, а не як зараз там є десятки і сотні мільярдів боргів на ринку, і це проблема. Але децентралізовану генерацію централізовано побудувати неможливо. І це головний принцип, який, на мою думку, має бути і далі. Чи це працює? Ну, ми зараз бачимо, що бізнес вже побіг будувати велику кількість потужностей. І я певен, що головне, що треба зробити, щоб розширити цю можливість і будувати ще більше, це, по-перше, ще раз, зробити так, щоб гроші не зависали і платилися швидко і ефективно. А друге, на другому етапі, це разом з міжнародними партнерами відкрити вікно для того, щоб сюди зайшли міжнародні партнери. Вони війни бояться, це факт, просто бояться. І що можуть зробити шановні донори? Донори можуть надати страховку від військових та політичних ризиків. І давайте тепер про те, що, я думаю, всіх хвилює чи не найбільше, про відключення світла і так далі. Знову ж таки, згаданий господин Галущенко багато разів заявляв, що, мовляв, ні, все буде хорошо, якщо русські обстрілювати не будуть, ми відключати нічого не будемо. От прямо зараз член правління «Укренерго» і Бойко, і там багато хто говорить, що в будь-якому разі, якщо температура падає менше мінус 5 і тримається хоча б пару там днів, то відключення будуть від 1 до 3 черг. От я би хотів уточнити, щоб просто ще раз простими словами людям пояснили. Сценарій розвитку подій. Давайте так, якщо немає великих обстрілів, якщо вони є. І знову ж таки, якщо нам роздалбують АЕС-ку. Тим більше, нещодавно політико цитувало вас, і все це рознесло всі телеграми, що Олександр Харченко сказав, що всім жопа, і всі будемо сидіти по 20 годин без світла. Тому прошу вам слово. Ну, дивіться, насправді тут я пана міністра повністю підтримую. І якщо в липні, серпні я був дуже песимістичний щодо того, що нас очікує взимку, то зараз в мене набагато більше оптимізму.
завдяки тим темпам відновлення пошкоджених генеруючих потужностей, які українські енергетики продемонстрували. І це абсолютна фантастика, бо вдалося відновити значно більше, ніж можна було передбачати ще раз, ще в липні і серпні. Передбачити такі результати було неможливо. Тому завдяки тому, що відновлена дуже відчутна кількість зруйнованих, пошкоджених генеруючих потужностей, ми сьогодні дійсно на позиції, коли до температури мінус 5 градусів, ми теоретично щонайменше маємо змогу пройти без обмежень споживачів. Це реальні цифри, це не там теоретичні думки. Це непросто, але це можливо. Це потребує залучення імпорту, це потребує залучення часом аварійної допомоги, це потребує дуже інтенсивної роботи на кожному енергоблоці, бо чесно, ну там стрічка новин енергоблоків виглядає так. На двох технічні інциденти вони вийшли в ремонт, три з ремонту повернулися, генерують. Інші наступного дня, інший енергоблок вийшов, другий повернувся. І так відбувається практично постійно. Чому? Тому що те відновлення, яке відбулося, воно чесно наживу так. Це не капітальне відновлення, якого б ми всі хотіли. Це нам треба зробити так, щоб працювало. Дуже багато там креативних інженерних рішень, дуже багато різних таких, знаєте, імпровізацій технічних для того, щоб примусити працювати пошкоджене обладнання. І воно працює, і воно буде працювати опалювальний сезон, але це не є чимось дуже надійним. Якщо воно працюватиме в тому режимі, в якому воно працює зараз, ми дійсно, повторюся, до мінус 5 можемо пройти без відключень. Це результат дуже важкої і інтенсивної роботи, і його треба визнавати. А що буде за температури, скажімо, мінус 12, мінус 15, якщо вона стоятиме, ну, особливо 2-3 тижні поспіль, не там 3 дні, а от довго. Холодно і довго означає значне зростання споживання, яке нам покрити не вдасться. І отут дійсно можливі обмеження. Але ці обмеження, ну, на мою думку, да, я так само, як будь-хто з наших слухачів, і ви, не потрапляю в відключення, так само переживаю обмеження і так далі, і так далі. Так от, перспектива, що в мене протягом доби 8 годин не буде електрики, але буде працювати опалення, буде, скоріш за все, все нормально з водою, бо в моєму будинку я так потурбувався, і ОСББ потурбувався наш, про те, щоб насоси працювали під час відключень. Так от, я себе нормально почуваю. Мене це не дуже лякає вже. Інша справа, що, на жаль, атаки є фактором повної невизначеності. Ми не знаємо, що вони будуть атакувати, ми не знаємо, як вони будуть атакувати, ми не знаємо, де нам вдасться відстояти, де будуть враження. Тому передбачити, що буде через атаки, масивні, особливо ракетні атаки, ми не можемо. І давайте будемо відвертими, якщо будуть масовані ракетні атаки. І це я вам просто повторю те, що сказав журналіст у «Політику», і я вважаю, що він не зовсім коректно використав те, що я йому сказав, але хай це буде вже як є. А я йому так і сказав, що дивіться, якщо нам масованими атаками в десятки ракет і дронів виб'ють, скажімо, одну з енергостанцій атомних з мережі, і в цей момент ми будемо проходити там тиждень-півтора з мінус 15 морозу назовні, це дуже складна ситуація. І це, скоріш за все, дійсно може призвести до того, що, ну, щонайменше 15-16 і навіть до 20 годин ми будемо жити в режимах відключень. На жаль, це правда, і це технічна правда. Тобто я дуже сподіваюся, що такої ситуації не буде, але передбачити її ми зараз не можемо. До речі, пане Олександре, хотів спитати, це прям дуже важливе питання насправді. Тобто, ну, я не знаю, там, чи підуть ці тварі на обстріл магістральних підстанцій, думаю, то підуть обов'язково, ну, але менше з тим, дай Бог, щоб я помилявся. Але ж зрештою вони ж можуть піти шляхом 22-23 року.
Тобто, що вони робили у 22-23 році? Вони користувалися тим, що просто у нас основні генеруючі потужності знаходяться на заході країни, ну, ще плюс південноукраїнська АЕС, да, і вони просто бахали нам всі підстанції і не давали фактично передавати електроенергію на схід країни. По великому рахунку, ми бачимо, що вони вже зараз в Сумській області, вони нам добивають, я не відкрию якийсь великий секрет, це абсолютно очевидні речі, вони нам вже дійшли до того, що вони б'ють навіть маленькі польові підстанції шахедами, які просто передають на райони, наприклад, електроенергію, я вже мовчу про енергомост на Харків. Тобто вони нас вибивають нам Криворізький енергетичний вузол, вони нам вибивають Дніпропетровський енергетичний вузол. Тобто вони планомірно розбивають нам Східну Україну. Цілком логічно передбачити, що далі вони по Києву бахнуть. І знову ж таки, ну, не буду казати назв, хоча всі так, кому треба, відкриють Вікіпедію, прочитають в Києві. Не така проблема прочитати, через що нам електроенергія йде. Тобто вони вже це роблять. Тобто, чи не повториться у нас 23 листопада 2022 року, умовно кажучи? Тобто, те, що я не знаю, це блекаут, браунаут, як його правильно назвати? Це був блекаут. Давайте, ситуація ж дуже проста насправді. Передбачити результати не можна. Я вважаю, що дуже багато зроблено об'єктивно. Побудований фізичний захист на багатьох високовольтних підстанціях, ви б абсолютно правду сказали, вони перестали фокусуватися на високовольтних підстанціях, тому що вони програють змагання хто швидше. Наразі високовольтні підстанції завдяки наявності захисту, завдяки наявності резерву обладнання, завдяки наявності тренованих технічних команд на «Укренерго» відновлюються швидше, ніж атакують. Тобто, да, атаки відбуваються, але відновлення відбувається швидко і ефективно. Дійсно, фокус зараз перенесений на атаки на 110-ки, на 110-ті підстанції, в тому числі в Сумському регіоні, в тому числі в Східній Україні, багато дуже атак в Південній, там Миколаївська область, наприклад, багато атак по розподільчих підстанціях. Вони намагаються знов-таки вибивати тепер розподільчі підстанції. На жаль, я не можу вам доповісти і об'єктивно не маю інформації, наскільки яка розподільча обласна компанія готова до таких атак. І наскільки в них є запас обладнання, який дозволить швидко відновлювати такі підстанції. Що про «Укренерго» нам відомо із відкритих джерел, із допомоги донорів, що там створений великий запас обладнання, там створений великий запас, в тому числі автотрансформаторів відповідних потужностей 330-750. І ця ситуація керована, зрозуміла. І тепер пішли атаки на розподільчі мережі з тим, щоб окремі райони України вибивати і позбавляти доступу до електроенергії. Тут, власне, треба робити те саме. Що робити, зрозуміло. Треба мати резерв обладнання і треба мати людей, які будуть швидко реагувати і швидко відновлювати ці підстанції. Тому алгоритм зрозумілий, як протистояти, зрозуміло. Ми знаємо, що можемо це змагання вигравати, але, ну, на жаль, я не можу вам доповісти, просто тому що в нас багато цих обласних компаній, і там в кожній обласній компанії свій рівень готовності, десь кращий, десь гірший. В когось є резерви, в когось нема, хтось надав заявки донорам і правильним чином їх розпланував, а хтось ні. Ну, от, на жаль, такої координуючої потужної роботи, щоб всі були однаково готові, ну, поки я її щонайменш не можу фіксувати, можливо, ми про неї просто не знаємо. Я тут не готовий казати. До речі, сам факт того, що у нас тепер нібито перебувають, ну, наскільки я про це повідомляв, але, знову ж таки, Міненерго, там, Укренерго, Енергоатом, про те, що ми запросили на всі АЕС, я так розумію, на всі оці от магістральні підстанції, розподільчі пункти АЕС, ми запросили інспекторів МАГАТЕ. Це щось дає, чи росіянам глибоко на цю історію, і захочуть вони на кожну по 20-ки ракет кинути, і ми розуміємо, що буде? Ну, дивіться, я тут не є, мабуть, найкращим джерелом інформації. Я не знаю, як мають діяти інспектори МАГАТЕ для того, щоб зупиняти ракети в повітрі. В мене таких знань немає. Мене дуже турбує перше. Ну, ми маємо розуміти, що перший заступник голови МАГАТЕ – росіянин. Що близько 40% співробітників МАГАТЕ – росіяни.
що значна частина фінансування МАГАТЕ – це Росія. І для мене це, скоріше, привід хвилюватися, чи не відбувається певних витоків інформації зайвої до Росії через цих інспекторів. І для мене це реальний привід хвилюватися. Я не певен, що це не так, особливо зважаючи на всі обставини навколо. Ну, а по-друге, я не дуже розумію, яким чином вони збираються. Ну, от давайте, що таке підстанція? Да, це десятки гектарів високовольтного обладнання. Там місія буде постійно знаходитись, чи як? Для неї там палатку поставлять, чи готель побудують там, ну, якось. Вони ж мають тоді там жити постійно, якщо вони мають за мету унеможливити атаки і думають, що їх присутність ці атаки унеможливлює. Да? Тоді вони мають постійно там знаходитись. Відповідно, треба для них якісь побутові умови створювати. Отут, скоріш, для журналістів робота розпитати, ну, хто там, ГІРУ, ну, ДРУ, Державна агенція з ядерного регулювання і міністерство, вони ж, мабуть, керують цим процесом. Тут навіть цікаво було б дізнатися, які побутові умови для інспекторів, які будуть цю зиму жити на підстанціях, створені. Бо, ну, інакше це якось вони замерзнуть просто взимку. Добре, так тоді, ну, скажімо, ну, давайте для клікбейта, ви ж розумієте, я ж все одно погана журна шлюха, мені ж треба якусь гадость винести в заголовок, щоб людей полякати. Я жартую. Але якщо серйозно, то з вашої точки зору, ну, скажімо, про Київ. Ясно, що це буде одне з найпроблемніших міст, про Одесу, очевидно. Харків, я так розумію, які ще найбільш проблемні міста в плані постачання електроенергії? Чи, в принципі, всі великі можна назвати і не помилитися? Ну, ви знаєте, на жаль, да, всі великі міста під певною загрозою. Угу. Київ і Одеса просто лідери цього топ-рейтингу. А Харків? Харків, знаєте, в Харкова специфічна ситуація, дуже складна, дуже складна. Харків дуже багато робить для того, щоб її пом'якшити. І там дійсно великі зусилля місцевої влади, щоб максимально, от ми з вами говорили про децентралізовану генерацію, для того, щоб максимально щось поставити. Їм багато що вдалося, не все очевидно, чого хотілося, але вони багато прикладають зусиль. Харків, взагалі, окрема розмова, це просто окремий біль, і він дуже сильний, цей біль. Це треба розуміти. Але так само проблеми будуть в Сумах, так само проблеми будуть там тому ж Чернігові, які теж вибивають просто розподільчі мережі. І там, поки ми не наблизимо генерацію до міст, поки ми не побудуємо мережу реально наближених до споживачів генеруючих потужностей, ну, на жаль, спокою не буде. Вони будуть продовжувати ці атаки. Вони будуть продовжувати вибивати мережі, і я не бачу перспективи, щоб ситуація тут докорінним чином змінилася. Тобто це змагання, хто краще ми відновлюємо, чи вони розбивають, воно продовжується. Я зрозумів. Ну, скажімо так, питання, от ви, до речі, дуже цікаво, ви сказали про Київтеплоенерго, щоб чи не найбільше проєктів. Ну, оцей от обіцяний гігават потужності, це за рахунок того, що який нам пан Галущенко обіцяв до зими, і який Зеленський говорив, це, я так розумію, за рахунок того, що ми збільшили розміри допомоги аварійної і, в принципі, допомоги з заходу, які ми залучаємо. Тому що я так розумію, що когенераційних ми установками близько стільки не наберемо. Чи я не правий? Поясніть, будь ласка. Ну, когенераційними установками, я думаю, десь 200-220 мегаватт вдалося загальними зусиллями там нашкрести, але, ну, більше реально немає, і це всі зусилля бізнесу, муніципальні, всі разом. Що стосується, ну, розширення допомоги і можливості імпорту, да, це добрий крок. Інша справа, що особливості українського ринку електроенергії не заповнюють, не дозволяють заповнити повністю перетин і імпортувати повний обсяг через те, що є обмежені цін, і коли в Європі ціна вища за українську, ну, в нас немає інструменту через, знов таки, адміністративне обмеження цін, введене НКРЕКП, національним регулятором ринків комунальних послуг та електроенергії, то просто втрачається можливість імпортувати, і ми там в середньому ми заповнюємо 50-60% максимум. Тому, ну, це теж проблема, яку треба вирішувати і над якою варто працювати. Але зараз великих зусиль в той бік я, ну, не чую, не бачу.
Але в цілому це добре, що стало більше можливостей, як щось отримати з Європи додаткові обсяги. Ну, але, повторюся, на жаль, от те все, про що ми говоримо, воно не і близько не компенсує тої недостачі, яка в нас є. Україні. Безумовно. Угу. Безумовно. І, ну, дивіться, загальна потреба для того, щоб почувати себе спокійно, це побудувати приблизно 4 гігавати нових потужностей, саме керованих. Це без сонця, без вітру, це саме там, або, ну, газоспалювальна генерація, біомаса, не біогаз. От три сектори, які зараз можна більш-менш швидко будувати генеруючі потужності. От таких потужностей треба десь 4-4,5 гігавати, і тоді в нас стало спокійно, тоді нам стало комфортно. Тоді тут такий момент просто, чим технічно можливо, щоб, наприклад, Русня нам знищила, власне, перетоки з Європою? Чи це можливо технічно, без подробиць? Дивіться, можливо технічно, але дуже складно, я не думаю, що вони зможуть це зробити. Супер. Ще одне питання. Ваше ставлення до цих газових суден турецьких, які нібито збираються нам в Одесу привезти, бо я, чесно, я в ужасі, коли я про це думаю, тому що я просто собі уявляю ступінь катастрофи, яка буде просто від прильоту будь-якого шахеда. Не ракети навіть не треба витрачати на такий корабель, тим більше турки відмовляються туди свій персонал ставити. Це взагалі реальний проєкт, попробувати це зробити, бо там же ж нам розказують, що ці кораблі припливуть і стануть біля Одеси. Ну, в принципі, я чув цю гіпотезу, я знаю про цей проєкт, я дуже скептичний щодо його успішної реалізації, незважаючи там на те, що дуже велика увага до нього є і з боку медіа, і з боку держави, я не дуже вірю в його успішну реалізацію через велику кількість перепон, в тому числі, перш за все, ви абсолютно справедливо кажете про безпекову проблему. І там є цілий ряд інших питань, ну, наприклад, логістика палива, там є питання до логістики самої електрики, вони можуть там трохи підтримати Одесу, але це і все. Тому, ну, буду відвертим, цього року щонайменш не знаю, чи це може статися, подивимось, але я вкрай скептичний щодо реальної реалізації цього проєкту. Ну і питання з приводу, от, власне, і ви публікували, і після цього вас теж черговий раз назвали російськими ПСО не так давно, про, скажімо так, дуже серйозні претензії, які мають наші, в першу чергу, європейські партнери щодо системи того, що відбувається в українській енергетичній галузі, де фактично угрупування пана Галущенка фактично намагається монополізувати вплив на галузь, пролобіювало звільнення Кудрицького з Укренерго, по суті, підім'яло під себе НКРЕКП, про який ви згадували. І плюс оцей от технічний дефолт Укренерго, який сьогодні був оголошений по зеленим платежам. Що відбувається взагалі? Чи це вплине знову ж таки на те, чи будуть нам поставляти електроенергію і так далі? Що взагалі? Тобто, як європейці реагують на весь цей треш управлінський, який коять ці люди, і як подейкують деякі їх покровителі серед, ну, це не мої слова, це експерти називають прізвище Тімура Міндіча, друга президента. Може, я помиляюсь? Прошу. Ну, дивіться, давайте ми політичну частину відкладемо в бік. Я в ній точно не фахівець і, ну, просто не можу нічого сказати. Що стосується всього іншого. Ви знаєте, тут питання навіть не в пані Кудрицькому чи будь-якому іншому прізвищі, хто не очолював яку б державну компанію. Питання, перш за все, в процедурі. Бо коли в критично важливі енергетичні компанії воюючої країни. Два дуже поважні члени наглядової ради кажуть, що на них здійснили політичний тиск з метою прийняття певного рішення, неважливо якого. Насправді, от мені неважливо, хто там був і хто там є з точки зору прізвища. Головне, що два члени наглядової ради сказали, що вони були піддані політичному тиску, і вони звільнюються через цю причину. По-перше, це зробили наглядову раду недієздатною, тому що згідно законодавства більшість наглядової ради державної компанії мають складати незалежні члени. І тут дуже важливо,
що одночасно наглядова рада приймає ключові рішення щодо напрямків використання фінансів компанії, в тому числі фінансовий план затверджує і так звані великі правочини. А в цей же час відбувалося, я вам просто цю історію розповім, в цей же час відбувалася підготовка до реструктуризації українських національних бондів. Тобто Міністерство фінансів відпрацьовувало історію з тим, щоб ті люди, які позичали Україні як державі гроші, не вимагали їх прямо зараз назад, бо в нас війна і дійсно не вистачає грошей в бюджеті. В тому числі на погашення. І Мінфін успішно провів цю операцію. Тобто він свою справу в напрямку національних бондів зробив, домовився про реструктуризацію, але згідно правил цього ринку, якщо держава свої бонди реструктуризувала, то відповідно державні компанії, які робили займи під гарантії держави, не мають права запропонувати своїм утримувачам, власникам облігацій кращі умови, ніж мають державні ті, хто боргували державу, ті, хто брали борг в державу. Відповідно, ті, хто купили облігації «Укренерго», зараз не можуть отримати гроші з двох причин. Перше, тому що накладено обмеження з боку держави через реструктуризацію національних бондів, а друге, тому що наглядова рада не може затвердити ніяких правочинів для того, щоб в них або викупити облігації в тих, хто володіє облігаціями «Укренерго», або запропонувати їм будь-які інші дії. Ну, просто немає повноважень, формально немає повноважень. Що правильно зробити в цій ситуації, це якомога швидше призначити в правильний спосіб, прозорий і згідно правильної процедури нову наглядову раду, нових членів незалежних наглядової ради, які б відразу ж почали конкурс на позицію голови компанії, відкритий знов таки і прозорий. І увага до цього питання величезна. Нам дуже важливо, щоб все відбулося в відповідності з кращими практиками корпоративного управління. Тоді буде змога відновити дискусію про те, що робити з бондами «Укренерго». Зараз ну, вони там, де вони є. Вони в технічному дефолті, вже в платіжному дефолті. Тобто технічний наступив з моменту, коли Україна як держава підписала реструктуризацію. Тепер вже вони не здійснюють і вони оголосили про це виплату. І це вже платіжний дефолт. А ну, що буде далі, я не можу передбачити, тому що правильний алгоритм, ще раз, призначати наглядову раду, повертати її повноваження, знаходити гроші на викуп чи реструктуризацію випуску бондів самого «Укренерго» і робити це якомога швидше, одночасно комунікуючи з власниками бондів «Укренерго». Шановні, не йдіть поки в суд, ми проблему вирішуємо, не звертайтеся до зиску з держави Україна, бо вони гарантовані державою ці бонди, і просто люди підуть вимагати в Мінфіна виплати. Ну от якось так. Тобто тут переплилися обидві ці проблеми дуже тісно, і через проблеми корпоративного управління і помилки, які були об'єктивно зроблені в процесі зміни керівництва «Укренерго» в системі корпоративного управління, ми опинилися в ситуації, коли впорядкувати з власниками облігацій в нормальний спосіб вчасно не вдалося. Зрозуміло. Дякую вам дуже за дуже цікаві коментарі. Це був Олександр Харченко, аналітичний експерт. Дякую вам дуже, що ви дуже багато речей пояснили. От, ми з вами невдовзі продовжимо в радійному ефірі спілкування. Ну, а на даний момент з вами прощаюсь, друзі. Дякую, що слухали. До зустрічі.